Ми приходимо до кав'ярень за атмосферою, відпочинком, цікавою компанією та смачною кавою. В кав'ярні «Цікава кава» запропонували приходити ще й задля екологічної мети. Тепер сюди можна принести пляшки, які підуть на переробку. Наше бажання – привчити людей і показати своїм прикладом, що можна сортувати сміття і можна його здавати. Це екологічно. У закладі пляшки приймають об'ємами, тобто можна принести 5, 10 чи 15-кілограмовий пакет із пляшками. Натомість можете отримати чашку кави на вибір. Якщо 5 кілограм – це еспресо, американо або фільтр, якщо 10 і 15 кілограм – то це капучино або лате. Акція кав'ярні допомагає не лише з екологічною ситуацією, свідомістю жителів, а ще й безпритульним тваринам. Отримані кошти підуть на притулок «Право на життя» тваринам, на корм чи ліки їм. Акція триватиме до 9 березня. Згодом пляшки потраплять до одного з дніпровських пунктів прийому вторсировини. Сюди ж безпосередньо за адресою Кондратюка 4 можна приносити відсортований пластик чи папір у будь-який день. Пластикові бутилки приймаються PET-1 та HDPE-2. HDPE-2, от іде тут. Вони йдуть матового цвіту, не глянцевий. А PET-1 іде пищовий, він не цвітний, там цвітний буває. З-під пива, з-під води, всяке таке. Наша станція єдина в місті, яка відкрилася 1 серпня 2019 року. Станція працює за наступним графіком. З понеділка по п'ятницю з 15 до 20, суботи, неділю з 10 до 16. Владислав Яценко, Олександр Наумов, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.